Вітаємо вас, шановні друзі. Це третя лабораторна робота з блендером. Ми вивчаємо тривимірну графіку і розглянемо ще один метод, яким можливо моделювати органічні форми та поверхні. Цей метод називають скульптингом або художнє моделювання. Отже, відкриємо блендер, створимо новий стандартний документ. Та я нагадаю, що у всіх наших об'єктів є каркасний режим. З прошлих лабораторних ми з вами знаємо, що можливо додавати відповідним чином геометрію до наших елементів та цю геометрію ця геометрія може бути досить складною. Щоб вона не була досить складною, ми скористаємось командою, яка створює петлі, та розподілимо на більшу кількість цих полігонів наші об'єкти. Трохи прискорюсь для того, щоб скоріше зробити цей полігонаж. Отже, ми бачимо, що є десь велика кількість цих граней, є дика кількість невеликих. Якщо ми перейдемо до режиму моделювання художнього, тобто перемикнемось до Sculpting Mode, ви побачите, що у нас є пензлі. Ці пензлі велика кількість. Можливо, налаштувати цю панель таким чином, щоб тут відображались назви цих пензлів. За потреби перемикайте язик інтерфейсу, щоб бачити ці назви, ну, якщо це потрібно. Далі. Ми скористаємось, наприклад, цим інструментом, який має змогу цей пензель змінювати геометрію. У кожного пензля зверху є налаштування. Ну, наприклад, радіус цього інструменту, сила його дії. Наприклад, налаштуємо на максимальну силу. Ви бачите, що під час праці цим інструментом, там, де є геометрія, можливо максимально цим інструментом працювати. Там, де геометрії недостатньо, ви бачите, що цей інструмент, ну, майже не працює. Отже, перше, що потрібно зробити перед тим, як почати роботи з художнього моделювання, це наш стандартний об'єкт поділити на достатню кількість камірок або чарунок, наприклад, за допомогою модифікатора Subdivision. Тільки після цього потрібно переходити до режиму моделювання художнього. Отже, яким чином цей модифікатор працює? Панель модифікаторів відкривається, якщо ви натиснете на ось цю іконку ключа, та оберете потрібний модифікатор Subdivision Surface. Та ви бачите його налаштування. Тут є рівні налаштування цього модифікатора Levels. Якщо ви додасте один рівень, структура поділиться навпіль. Якщо більше, вона необхідною кількістю елементів буде відображатися або не відображатись. За допомогою цього перемикача Optimal Display ви маєте змогу включити відображення цієї полігональної сіті або не вмикати. Якщо ви
задасте ось таку полігональну сіть. Далі я цей модифікатор застосую, для чого натисну на оцей перемикач і нажму, натисну кнопку Apply, застосувати модифікатор ось таким чином. А далі, якщо ми перемістимось до режиму скульптингу, ви побачите ось таку картину, наша полігональна сіть, та ми маємо змогу додавати відповідними інструментами, налаштовувати вільну форму для нашого об'єкту. А в даному випадку я вмикнув режим відображення фреймворк. Його можна вимикнути. Я його вмикнув для того, щоб ви побачили, що якщо ми будемо працювати цими пензлями, настане такий час, коли ми при збільшенні об'єму структури дійдемо до якогось максимуму. Ви бачите, що ми розширяли і отримали дуже просту полігональну фактуру, з якою неможливо працювати. Тобто полігональність треба надавати вручну, ось таким чином. Ми вільно не маємо змогу деформувати об'єкт далі, коли ми дійшли до цього моменту. Отже, щоб таке не відбувалося під час художнього моделювання, нам з вами потрібно вмикнути режим динамічної типології. Отже, обираємо режим динамічної типології, Dynatopo, тобто Dynamic Topology Toggle, вмикнути режим динамічної топології. Після його активації у нього є налаштування, довжина ребра. Якщо ви будете користуватись цим інструментом за умовченням, він нам потрібен для того, щоб додавати нову топологію у місцях, де її не вистачає в автоматичному режимі. Але ви бачите, що вона має деякі межі. Цей режим має деякі межі, і топологія є, але досить велика. З нашої точки зору нам потрібна менша топологія. А отже, у цьому режимі ви маєте змогу задати цей параметр щільності сітки. Наприклад, ставимо 3 чи 5. І побачите, що в даному випадку усі пензлі будуть додавати та під час праці налаштовуватись на цю щільність, яку ви задасте у режимі динамічної додавання топології. Отже, усі пензлі мають змогу перемикатись до режиму стандартної праці, тобто якщо цей пензель додає елементів, якщо ви натиснете клавішу Shift, він буде працювати в зворотньому напрямі, тобто не додавати, а замість цього видаляти цю геометрію. Ось таким чином. А отже, інверсія цих інструментів відбувається за допомогою клавіші Shift. А далі, що нам потрібно знати? Працювати цікавіше, звичайно, у робочому просторі скульптингу, художнього моделювання. Якщо ми до нього перемикнемося, ми побачимо, що
У нас з правої частини є палітра пензля, яка демонструє тип деформації, який достигається цим інструментом під час його праці на об'єкті. Це дуже зручно. Тобто, якщо потрібно додавати, працюємо. Якщо потрібно видаляти, натискаємо клавішу Shift. І більшість інструментів працює тим самим чином, який ви маєте можливість спробувати. Отже, ви бачите декілька груп інструментів, які розділені за кольором. Тобто базові інструменти надаття геометрії. Draw, Clay, Inflate та інші. Вони помічені синім кольором. Є інструментарій, який згладжує геометрію. Цей інструментарій помічено оранжевим кольором. Інструментарій Flatten, допомогою якого можливо зробити ось такі площадки по однієї площині, вирівняти геометрію та таке інше. Та також ви маєте змогу користуватись жовтим інструментарієм, який працює з геометрією, яка вже існує. Ну, наприклад, якщо нам потрібно буде взяти цю геометрію якимось чином змістити у той або інший бок, наприклад. Або якщо ви маєте бажання наростити якісь цікаві елементи. Ось таким чином, наприклад. А отже, я перейду до стандартного режиму, видалю цей елемент, з яким ми працювали, бо він є на даний час дуже складним. І програмне середовище може трішечки підвисати, як у даному випадку. Отже, за бажанням ви маєте змогу подивитись кількість елементів, тобто 284 тисячі точок у цьому зображенні є наявно. Це забагато для нас. Отже, ми створимо меш куб. Надамо йому відповідних розмірів, додамо модифікатор Subdivision Surface 5-го рівня, достосуємо команду Apply, перейдемо до режиму моделювання скульптингом. Та мета нашої лабораторної – зробити тваринку. Отже, для того, щоб створити її голову, ми, по-перше, скористаємось режимом динамічної топології. Вмикнемо його, налаштуємо рівень деталізації, ну, наприклад, 5 пікселів. Цього буде достатньо. Далі
Я вмикну відображення полігонажу при праці. А після цього ми маємо змогу користатись режимом симетрії за вісю X, наприклад. Тобто за потреби ви маєте змогу додавати елементи симетричні. Наприклад, якісь вуха створити для цього персонажу. Ну, бачите, полігонажу недостатньо. Мабуть, 3 пікселя було те, що потрібно. Ось таку геометрію ми створимо. Далі нам, наприклад, необхідно буде утворити брови для цього персонажу. Ну, задамо відповідну фактуру для бров. А далі скористаємось функцією стягнення grab для того, щоб задати форму голови. Щоб надати відповідну форму. То ви маєте змогу працювати з усіх сторон цим елементом, надавши ту форму, яку ви бажаєте для вашого об'єкта. Також ми маємо змогу задати, змінивши радіус та натиснувши Shift, можливо зробити пройми, але можливо і зробити з використанням іншого інструментарію. Подивитись, які є форми для праці з якими елементами, та якщо можливо надавати, то можливо і зменшувати. Але мабуть, ще трохи полігонаж динамічних топологій можливо змінити. Для того, щоб ми мали змогу додати той чи інший ефект до цього елементу. Мабуть, дуже велика топологія. Ось. Можливо використовувати декілька інструментів під час праці. Наприклад, еластичні деформації якісь. Наприклад, деформації, тобто додання структури. До вашого елементу. Ну, за потреби. Налаштувати ці елементи.
Якийсь таким чином. Ось, наприклад, щось таке. Мета лабораторної – попрацювати з цим інструментарієм, побачити, яким чином можливо створити ті чи інші елементи. Наприклад, для очей ми маємо змогу вдавити за допомогою DrawSharp ось таким елементом. Маємо скористатися їм також для створення прорізів ось тут. Ну, наприклад, тут ми маємо змогу, створивши сфери, додати у очі ці сфери з іншими кольорами. Далі, наприклад, створимо ще один куб та зменшимо його розміри або збільшимо. І з цього кубу будемо моделювати, застосувавши Ctrl 5 та примінивши цей модифікатор у режимі скульптингу, можливо теж зробити динамічну топологію, по-перше. По-друге, активувати завісю X дзеркальне відображення цих елементів, додати відповідне, ой, пробачте, геометрію. Наприклад, ми будемо створювати для цього елементу щось, що виглядить як його тіло, якимось чином. Десь якась ось така фігурка. Отже, метою цієї роботи є створення якогось проєкту, якоїсь тваринки на ваш розсуд. Дякую за увагу, нехай вам щастить.